Зіпсувати щастя дитині, не вийде, то не іграшка. Тут потрібен комплексний підхід, особливо, коли йдеться про дітей, яких виховують в інтернатах. Таких закладів понад 700, але життя там щасливим важко назвати. Це свого роду закрита система, де допитливим людям не надто раді, бо є що приховувати. Щороку держава виділяє на утримання дітей 12 мільярдів гривень, але часто їх витрачають не за призначенням, а для власного збагачення. І тому є чимало фактів. Самі ж будинки у жахливому стані, а дітей не догодовують, ображають і навіть калічать. Вже з наступного року стартує реформа, котра має змінити цю ситуацію. Тож, коли зникнуть інтернати і що буде замість них, дізнавався Олег Корнієнко. Стіни сипляться, стеля протікає, а підлога майже знищена. А ще душ, що не працює, і ось така сушарка для одягу. Так виглядає один з київських інтернатів для дітей з інвалідністю. Ремонту цей заклад не бачив уже кілька років. У всіх бідах колектив звинувачує попереднього керівника. Мовляв, він дбав лише про власний добробут. Вихованців змушував зводити свою дачу. Він декілька разів брав з собою на свою дачу. Дитина була в лікарні внаслідок того, що була використана, нібито використана її робота, і були проблеми з спиною. А це незавершене будівництво на самій території інтернату. На зведення невеличкого будинку для дорослих з інвалідністю директор витратив 7 мільйонів державних грошей. Кімната для проживання, санузол. Так, тут передбачено, що тут буде душова, туалетна. Цим будівництвом зацікавилися правоохоронці, бо занадто дорого інтернату коштував фундамент і коробка. Після цього скандалу директора звільнили. Є декілька кримінальних справ, є скарги батьків. Я зустрічалася з батьками, і ми вже проговорювали питання, які кошти потрібні інтернату для того, щоб зробити ремонти там, де ще вони не зроблені. Та нині в інтернаті закипіла робота. Очистили територію від хащів і розпочали ремонт. Адже цілодобово тут перебуває майже 200 хворих дітей. Та якщо на ремонт місто гроші знаходить, то з реабілітацією вихованців тут великі проблеми. Коли у нас всі діти із недорозвитком мовлення першого-другого ступеня, у нас один логопед працює, у нас працює один практичний психолог. Бажано було б більше дати інструкторів з праці, інструкторів із фізичної реабілітації. В Україні понад 700 інтернатів. Щороку держава на їхнє фінансування виділяє понад 12 мільярдів гривень. Та часто керівники закладів гроші витрачають зовсім не на дітей, переконують експерти. Переважно в інтернатах головне завдання – нагодувати вихованця та покласти спати. Я би сказала навіть таку річ, що покласти, спати, нагодувавши – це теж не завжди так. Тому що є певні заклади для дітей з особливими потребами, коли нянечки, вони навмисно не давали пити, не давали їсти дітям, щоб діти не пісили, не какали прямо в ліжко. Експерти переконані, нинішня інтернатна система віджила своє. Дітей там часто не виховують, а калічать. Щоправда, за наступні 20 років ситуація має кардинально змінитися. Замість інтернатів з'являться сімейні будинки і патронатні сім'ї. А держава лише опікуватиметься важкохворими дітьми. І проживатимуть вони у маленьких будинках. Сама ж реформа розпочнеться наступного року і триватиме до 2040-го. Але дітям цього не поясниш. Олег Корнієнко, Ігор Шатайло, Артур Турович. Факти. ICTV.